Розклад долі в ефірі телеканалу «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко. І подальші хвилин 30. Не відходьте від екрану, тому що будемо обговорювати доволі багато різних тем, дуже цікавих, дуже потрібних. І обговорювати ми їх будемо із відьмою Світланою Павлюк-Гаврилюк. Пані Світлано, я вас вітаю. Доброго дня. Як взагалі ваш настрій, як справи? Ну, настрій так собі. Не спимо, тривоги, війна. Та як у всіх. Я згодна. Сьогодні я пропоную розпочати спілкування з найактуальнішого. Це з ретроградного Меркурія, який розпочався 5 серпня і триватиме до 28-го. Що таке взагалі цей ретроградний Меркурій? Як він впливає саме на ваші можливоздібності, на вашу роботу, на навіть звернення людей? Ну, давайте для початку розберемося, що зараз у нас майже кожен день ще йдуть магнітні бурі. Я дивлюсь на людей, дивлюсь на своїх клієнтів, дивлюсь по своєму стану здоров'я, дуже по здоров'ю. І в цьому році, як ніколи, дуже всім важко. Я навіть от скажу по собі, у мене швидка була, у сусідів швидка приїжджає, і по клієнтам дуже важкий цей період. Навіть карти не хочуть говорити. От звертаються клієнти, і цей період дуже важкий. Я не знаю, таке враження, як то ми зачекловані, закриті. Нічого не йде, нічого не клеїться, всіх настрій псується, хоч його і за війни і так нема цього настрою. Але те, що я замітила, дуже б'є всіх по здоров'ю. Це саме через магнітні бурі, чи все ж таки навалилося і стресовий стан через війну, як ви кажете? Ну, стресовий стан, він дав нам зовсім інше життя. Він нам дав зовсім інші поняття і, звісно, впливає на стан нашого здоров'я. А те, що в нас зараз йдуть пара планет, можна так сказати, то, звісно, воно нам ще додавало до цього стану, в якому ми знаходимося вже більше 2 років, то до цього стану воно нам додавалось. Я замічаю у людей дуже погані звички, проявляються звички, проявляється агресія. Тому я взагалі вважаю, що як нам цей місяць пережити, це дуже-дуже важко. Наприклад, запланувала, чи навіть мої клієнти, у всіх все йде прахом. Тобто це настільки може впливати, навіть відображуватися на шкідливих звичках? Звичайно. Дуже багато почали звертатися людей. Чоловіки п'ють, жінки п'ють. І я от навіть ходжу по місту, дивлюся. Дуже-дуже картинка така неприємна. Тобто збільшилася кількість шкідливих таких згубних звичок? Так. Тобто це може навіть працювати так, що ця звичка була, але вона загострилася. Так, є таке. Ви сказали... Дуже впливає, зараз на те, хто, наприклад, любив дуже хорошо випити, то на даний час п'є гарно. Навіть серед моїх знайомих є такі, що... можна так сказати, уходили в загул. Дійсно, заходили в такий ще й конкретний загул. А чи може я на собі тільки відчуваю, що дуже б'є по стану здоров'я. Я не рахую це тим, що йдуть ритуали, я не рахую це тим, що я приймаю людей, але я замітила по собі дуже. І в мене почалися снитися такі сни, хоча я ніколи не бачу сни, якщо я їх бачу дуже-дуже рідко, то вчора в мене був такий страшний сон, я прокинулася і дуже було багато крові.
дуже було багато крові. І мене дуже збентежив цей сон, і я цілий день ходила до вечора і не могла його, якби, до чого він, що має статися. Ну, мені здається, гіршого вже не може бути те, що коїться зараз у нас в країні. З приводу шкідливих звичок, чи може це зіграти навпаки? Тобто, якщо людина, яка зловживала, наприклад, алкоголем, чи може вона повністю відмовитися різко від цього? Чи це впливає саме в негативний бік, що погіршується саме? Погіршується. Тобто, іде таке, такий натиск, напруга йде дуже велика. Тобто я сказала, людина, яка любить зловживати, вона буде зловживати ще більше. Навіть до мене сьогодні позвонила, звернулася клієнтка, і вона в стані алкогольного п'яніння. Продала клітку від папуги, в мене залишилась лишня. Вона вже 2 тижні лежить на пошті. Я пишу у Вайбері людині, що заберіть, будь ласка, посилку. А вона каже, ну я чую, вона мені відправила голосове, а я чую, вона мені по Вайберу п'яним голосом. Вона заплітається, відповідає, вона не може до нової пошти дійти. Тобто люди почали зловживати, ще гірше стало. Тобто воно впливає на шкідливі звички. Це те, що я замітила. А з приводу вашого сну, чи надаєте ви своїм снам якихось зазначень? Ну, наприклад, коли мені сниться моя бабуся, яка мені передала дар, то треба чекати лікарню. Вона мені сугубо сниться на операції. А оце цей сон, який я вчора побачила, це було дуже жахливо, я його розповідати не буду. Ну, я ж кажу, було дуже-дуже багато крові. І я не можу його розтлумачити, тому що я в снах не розбираюсь, тому що я їх не бачу. Я дуже рідко бачу сни. Дуже рідко. І це тільки ті, які стосуються мого здоров'я і мого життя. Тобто я таких снів я не бачу. Там котик пройшовся, там, чи я там десь гуляла. Ні, таке я не бачу. Тобто я тільки бачу попередження. Також з приводу параду планет, як це може відобразитися на людях і який це вплив має саме на таке магічне середовище? Ну, знову ж говориш з власного досвіду, у мене дуже хорошо йдуть ритуали. Дуже легко. З ритуалами в мене дуже все хорошо, немає зривів, тому що буває таке, що може бути зрив ритуалу, ти розвертаєшся, виходиш додому і починаєш проходити деякий час, і ти починаєш його знову робити. Але іменно зараз у мене з ритуалами дуже добре. Але дуже ритуали важкі, тому стараюся клієнтів витягувати, людей витягувати з цього стану, в якому вони знаходяться. Як це можна зробити? Але... Можливо, є якісь спочатку такі базові поради, які ви можете дати нашим глядачам, якщо вони всередині себе відчувають такий поклик і трохи розуміють, що контролювати вже якось не вдається. І, наприклад, які послуги ви надаєте на консультаціях саме з цією проблемою? Ну, до мене люди звертаються з різних питань, і я багато чого можу зробити. Я можу як і зробити, так і відробити. От. А я людям, які себе почувають дуже погано, у них підвищений тиск, я рекомендую звертатися до лікаря. Звертатися до лікаря, не тягнути зі здоров'ям. Тим паче, що зараз знову пішла хвиля ковіда. Зараз всі хворіють, у всіх температура, у моєї сестри двоюрідної температура, і багато дуже моїх знайомих і родичів зараз хворіють. Тому я рекомендую зараз дуже слідкувати за своїм здоров'ям. Але якщо людина відчуває на собі якийсь магічний вплив, тобто вона себе не контролює, тому хай собі шукає
по душі, по поклику, тільки не в тіктоці, гадалок. А хай собі шукає, ну, дійсно провіреного майстра, практика, відьму там чи відьмака з відгуками, а не отако за 200 гривень, яка сидить в тіктоці, вибачте, мені на це бридко дивитися, сидить за 200 гривень і тако не знає людину. Андрій, Клава, 200 гривень, чи будемо разом, чи одружені, чи не одружені, там, наприклад, що чекає. Ну, вибачте, я навіть таке і слухати не хочу, і бачити таке не хочу, тому що людина, яка дійсно цим займається, вона не буде сидіти по тіктокам і собі вилавлювати таких клієнтів, аби. Тобто повинен бути повний розклад, це не менше 6 карт, щоб побачити, наприклад, ситуацію повністю і розріснити це клієнту, об'яснити, як воно йшло воно. Тому я вважаю, якщо людина відчуває на собі магічний вплив, який не піддається лікуванню, тобто то треба звертатися до практика. Я нікого до себе не зазиваю, у мене є свої клієнти, у мене є свої люди. Нові приходять, я нічого не маю проти, йдуть по рекомендації, і дякуючи вашому каналу теж приходять, дивляться розклад долі, дякую вам. От. І тому я рекомендую звертатися дійсно до провірених. І щоб провірити, наприклад, майстра, чи дійсно він таролог, чи дійсно він відьмак, задати таке питання – провокаційне, на яке знає тільки клієнт відповідь. І якщо практик, майстер, таролог не відповів вам вірно, все, можете казати йому до побачення. І не викидати гроші на вітер. До речі, дуже гарну тему ви затронули саме з тіктоком і ворожками, які ведуть прямі ефіри і так дійсно кажуть постійно там Андрій 769, чи буде разом з Аліною 235 є, наприклад. Як ви в цілому до цього ставитесь, якщо більше детально зараз заглибитися, чому це для вас навіть смішно виглядає і чому люди все ж таки пишуть ці запитання, чому вони цікавляться, чому це набуває такого відгуку широкого? Дивіться, по-перше, це халява, безкоштовно. На що люди клюються безкоштовно? Потім є, розумієте, є таке поняття, я вірю все, що тільки можна і не можна, а є таке поняття відчувати. Тобто є такий сорт людей, є навіть такі, що, наприклад, ти їм скажеш, що на тобі нічого немає, але вона тобі так розкаже, що на ній щось є. І якщо ти цю порчу, як вона це називає, ну ти бачиш, що людина чиста, ну кажеш, ну навіщо вам, ну, навіщо з вас стягувати лишній раз цю енергетику? Якщо на вас нічого немає. Ні, на мені є. Значить, ви шарлатанка, бо ви не хочете мені зняти цю порчу. А мені сказала там баба Клава, що на мені там порча. А мені сказали 10 гадалок з тіктока. І якщо я не зніму цю порчу за свою суму, то хтось її зніме за 2000 доларів ту порчу. Я вам так об'ясню. Тому є такі люди, які дійсно ведуться на цю халяву. Потім вони пишуть їм особисте повідомлення. І ті вже починають розводити на гроші. Потім вже починається викачка грошей. Потім вже починається, якщо ми не зробимо такий-то, такий-то ритуал, вам там через 10 днів кінець вашим дітям. В першу чергу починають бити на що? На дітей, що вашим дітям хана, вашим родичам, мамі, папі. І люди починають заходити в глухий кут, і вони починають вже боятися. І вони дійсно віддають останні кошти. Так як не буду казати хто, але це були з моєї бітви.
Це були з моєї бітви, не буду називати їх імена. Думаю, люди здогадаються про цих шарлатанів, яких я дуже, хто мене дивився на слідстві і на битві, то повинні запам'ятати, що були до мене обратилися люди і розказали, що були такі-то, такі-то перед цим. Геть шубу зняли, бо сказали, що в шкафу висить шуба, вони побачили шуба, шкаф був приоткритий, на шубі порча. Ми цю шубу заберемо, ми її унічтожимо. І ці люди повелися, віддали гроші за дорогу, визвали екстрасенсів, заплатили за те, що вони там походили зі свічками, забрали ту шубу, бо сказали, що на ній порча. І потім вони спалилися на фотографії в цій шубі. Виклали ж в інтернет, що вони в цій шубі. Тобто, ну, дуже-дуже багато шарлатанів. Дуже багато. Не вірити цим тіктоковським. Є, може, там якась одна із мільйона. Ну, така, як я, наприклад, я не буду сидіти в тіктоку. У мене немає часу. У мене немає вільного часу на цей тікток. Якщо я, наприклад, зайду на тих 10 хвилин той інстаграм, то це добре. Просто, щоб тако стрічку погортати і поставити вам сердечко. Все! Я зайнята, у мене клієнти, у мене телефон розривається. І я ще можу ставити телефон на беззвучний режим. Не трогайте мене, я вас не трогаю. Потім вже починаю я всім перезванювати, якщо я бачу, що номер не підписаний. Тобто, шарлатани сидять в тіктоці і самі предлагають свої послуги. А настоящий практик, таролог, відьма, вона постійно зайнята клієнтами, постійно зайнята роботою. Їй немає коли себе рекламувати. Також якось ставитися навіть не до тих людей, які роблять розклад на картах Таро, а саме до тих, які наче як віском у воду капають. Чи дійсно взагалі існує такий метод, чи що це взагалі таке, тому що те, що вони там виливають на цьому воску, ну, воно ні на що не схоже. Виливання воском. От такого взяти, я бачила, це більшинство сидять цигані, в них тазік. І такого, знаєте, це, в мене такий черпак є, я чоловікові борщ насипаю. Так, так. І вони сидять цим черпаком, такого. Я не можу з цього. У мене чоловік, і якщо десь йому попадається в стрічки отакого, то він ще зі мною сміється і каже, ну що, може написати щось? Може хай вильє? Ну люди добрі, ну який віск? Да, свічки, вони є в нашій роботі. Але отако переливати з черпака в тазік, вибачте мене, що воно там бачить? Як воно там бачить? Я не, ну, для мене це навіть, в мене навіть в голові не вкладається. Мені 35 років, і люди на це ведуться. І я просто, я не розумію, для чого воно взагалі. І в мене слов нема. Якщо для роботи майстру потрібно кров, м'ясо, пути спокійника, от. Ну, це, смотря яка робота. Вода від покойника, це ти їдеш в морг, договарюєшся, там налажуєш контакти, зв'язі, замовляєш откупи, купляєш ножі, купляєш свічки не такі в Ашані або в супермаркеті, ні, або церковні свічки, або ручної роботи. Я купляю у Сейраш, кстати, роблю і рекламу. От, як вона була зі мною в битві, вона переді мною ушла, а потім я після неї, ну, виходить, вона ушла, а потім я ушла. От, ми дійшли майже до фіналу разом. І в неї ручна робота. Тобто це не такі свічки, які ми запалюємо, коли немає світла. А оці шарлатани, які понагрибали цих свічок оптом в Ашані, розтопили їх і з черпака переливають в тазик, в миску.
І стоїть вона на кухні, і в неї все в цьому воскі. Ну, я не розумію, як практик, як відьма родова, я не розумію цього. Для мене це, я не знаю, ну, це для мене все. З якими ви ще стереотипами зіштовхувалися протягом всієї своєї діяльності? Що ви маєте на увазі конкретно? Навіть від людей, просто коли, от, наприклад, ви спілкуєтеся з або знайомитеся з кимось і кажете, що ви, наприклад, родова відьма, які, наприклад, найбезглуздіші запитання вам задавали, або якісь стереотипні? А можна вас спробувати, чи ви дійсно справжня? А як це? В якому сенсі? Просто доркнутися? Да, так. І, ну, чи дійсно, якщо людина мене бачить на вулиці, є такі, що підходять, ну, я бачу, що взнають. А є такі, що бояться, но хочуть. Як, знаєте, як кажуть, і хочеться, і колиться. От, то я буває, хочуть, я вже бачу, що телефон готовий, і хочуть підійти сфотографуватись. От, і я кажу, ну добре, давайте, я вже сама пропоную, тому що я бачу, що людина хоче. І вона вже така довольна, біжить радісна. І, а ви справжня, можна вас спробувати? Я кажу, ну звичайно справжня, така як і ви. Ну, тобто, просто я можу більше і знаю набагато більше, ніж ви. От. Тобто, ну таких, я не скажу, що вони аж прям такі якісь грандіозні були, якісь такі курйозні ситуації, то не було. Просто що, ні, і питали, у мене ще питали, і, ну, як чоловік зі мною живе. Ну, я кажу, так як і з вами. Так як ви з чоловіками живете. Так само готую, перу, убираю, печу, ну, все роблю, все, що положено жінці по господарству, все роблю. Це дійсно дуже навіть дивне запитання. Да, я навіть, ну, просто люди думають, що в мене, може, тут слуги ходять. От, тобто, я не знаю. Або, наче, знаєте, якщо відьма, або називаєте себе відьмою, то, значить, живете десь в замку графа Дракули, так, там, де усе чорне, в свічках. Да, у мене чорні шпалери, у мене чорна постіль, і я ходжу в чорному, тобто, да. Я так само відпочиваю, я так само веду господарство, все роблю. Ну, є час для роботи, є час для відпочинку, і, звичайно, є час для сім'ї. І так само навіть свекрухи в цьому році помідори садила на груді. Тобто я як всі жінки, я знаю свою роботу, все. До речі, я хотіла запитати, чи підсилюються ваші сили, наприклад, якоюсь там стихією? Це там або земля, або вогонь, вода, тобто щось таке. Чи це працює, чи це також міф? Ні. Я не скажу, що я, наприклад, я, наприклад, рак по знаку зодіака. Я люблю воду. Я можу 10 разів на день піти в душ. Я люблю відпочивати на морі, так як всі люди. Я люблю відпочивати десь на річці, але в річці я не купаюсь, тому що вона забруднена. Я просто говорю за своє місто. От. Я не кажу, що я звідкись можу підпитки енергії у мене немає. Тобто мені треба почиститись, відпочити, відіспатись, набрати сил, і тоді я починаю. Що означає почиститись? Наприклад, людина не висипає декілька днів, наприклад, людина не спить, вона вже втомлена. Те ж саме у мене з клієнтами. 3-4 клієнти, я вже втомлена, все, мені треба відіспатись, мені треба відлежатись, мені треба почиститись, і потім з новими силами вже починаю щось робити. А от що саме означає почиститись? Ну, я ж пропускаю через себе всіх клієнтів. Тобто, навіть я дивлюся на картах, тобто я вже набираюсь, я викладаюся, я віддаю свою силу, свою енергетику, і я включаюся в роботу, і коли я читаю карти, трактую,
Тобто, я ж викладаюся наповну. Це те саме, що людина пробіжить 100 кілометрів. Воно важко. Це ж все в голові. І треба людині роз'яснити, щоб вона мене зрозуміла на її мові. Я то бачу по-своєму, але ж мені треба ще докупи скласти мізки. І все ж треба людині об'яснити, розказати, показати. Який середній взагалі цінник, на який треба орієнтуватися людям, які хочуть, наприклад, вперше відвідати, наприклад, або вас, або, не знаю, когось іншого, екстрасенса, таролога? Тобто, який, ну, такий середній, можна сказати, діапазон, від якого треба стартувати в ціні і яким обмежуватись? Тобто, от ви сказали, що за 200 гривень точно ні. Ну, дивіться, я вам скажу так. Кожен майстер себе оцінює. Оцінює, в першу чергу, вона оцінює, кожен майстер оцінює свою роботу. Особливо ті, хто був на битві екстрасенсів. Наприклад, коли ми перетнули екватор, тобто ми вже половину пройшли, звісно, ми починаємо, ну, я стартувала з 2000. Зараз у мене старт 4000. Це тільки прийом, година-півтори. Ну, ми зазвичай з клієнтами справляємося за 20-15 хвилин. Я себе оцінила, я себе, мене, це мій труд, це моє здоров'я. В першу чергу, це мої нерви. І, ну, клієнти є різні. А старт у мене 4 тисячі. Звісно, ритуали – це дуже… Це може, треба дивитися, який ритуал і скільки піде на зак, скільки піде на саму роботу. І це ж, я ж не буду зі свого кармана брати і людині робити так, як вона там, допустимо, ну, що їй заманеться, наприклад. А старт прийому 4 тисячі у мене. Це ще зависить від того, на якій сходинці ти зупинилася в битві екстрасенсів. Все залежить від того, чи ти фіналістка, чи ти полуфіналістка. Ну, я знаю мої колеги з моєї битви. У всіх старт 4 тисячі. Це з ким я спілкуюся, тобто це Каїн, Сейраш, ну, у Жені Медовщикова дешевше, а так, то, ну, я ж кажу, я себе оцінила в 4 тисячі. Є такі, що беруть 6, є такі, що беруть 10 старт. Ну, тобто, це такий, все ж таки, як це правильно сказати, збірка, по-перше, здібностей, власної оцінки свого труду, оцінки втомленості після клієнтів, кількість клієнтів, і точно так же медійність також відіграє свою роль в ціні, по-перше, через популярність, а по-друге, я так розумію, просто, щоб відсікати людей, які просто, знаєте, по приколу вирішили вам написати і витратити ваш час. Так, оце дійсно. Якщо я бачу, що людина мені не нуждається, а їй просто сумно, я зранку просипаюся, а у мене в 3 часи ночі, Світлана, доброї ночі, ви не спите, можна вам задати декілька питань, скільки у вас коштує прийом? То я можу написати і 10 тисяч, щоб вона мене просто заблокувала або ушла і більше нічого не написала мені. Тобто я дивлюся вже по питанню, як людина звертається, як людина мені дзвонить, як ми вже починаємо спілкуватися, я вже починаю розуміти, що людина дійсно, ну, мені потребує. І зависить від того, які в тебе ще відгуки. Якщо в тебе є негативні відгуки, все. Хоч ти постав 100 гривень, до тебе ніхто не прийде. А коли ти... В тебе дійсно є живі відгуки, люди пишуть з вдячністю, навіть подарунки висилають. І з Іспанії подарунки мені висилали, і з Нідерландів посилки висилали. Тобто, ну, все залежить від того, мені навіть золото дарили, все залежить від того, ну, наскільки людина...
просто віддячує. Тобто вона бачить результат роботи. Кожен труд має оплачуватись і все ж таки по гідності так розцінюватись. Пані Світлано, я дуже вдячна вам, що ви долучилися до проєкту «Розклад долі». Побачимося у подальших випусках обов'язково. Гарного вам дня. А глядачам я хочу нагадати, що ви подивилися проєкт «Розклад долі» на телеканалі «Д1». У студії працювала Маргарита Кузьменко. Сьогодні ми обговорювали багато тем, наприклад, як ретроградний Меркурій, або як правильно підібрати собі експерта, який допоможе вам у вирішенні питань. Почули плюс-мінус цінову політику, тобто, щоб ми могли відштовхуватися, розраховувати на щось. І сьогодні про все це ми спілкувалися зі Світланою Павлюк-Гаврилюк. Залишайтеся з нами, пишіть ваші запитання під цим випуском на ютубі телеканалу «Д1», і мирного неба, слава Україні!